Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео по огляду мого тракторця. Так як мій підписчик попросив зробити відеоогляд, та я думаю, і для вас буде можливо щось цікаво, хто там вибір свій ще думає, що зробити, що купити, який трактор і так далі. Я розкажу про свій, а певно, що рішення приймати вам уже. Значить, дивіться, цих оглядів уже в інтернеті дуже багато. Що я для себе зауважу, що мене устраює, все, в мене трактор, можна сказати, фактично новий. Він проїхав там трошки більше 10 мотогодин, тобто сказати, гарний трактор, поганий трактор, я не можу. Тому що, якщо він уже відпрацює хоча б 1000 або 1500 мотогодин, тоді вже можна буде щось говорити. Пройде оранку, пройде фрезеровку, пройде отакі моменти, отримає гарні нагрузки. І ж після цього, як він буде себе показувати, то тоді вже можна щось говорити. А говорити, що я тут довольний покупкою, я не можу сказати, що я довольний. Тому що я не бачив його ще в роботі, і він ще не напрацював тих годин, яких має напрацювати, щоб хоч щось можна було про нього сказати. Ну, в общем, так, це лірика, значить, далі. Дивіться, в мене, виходить, трактор з реверсом. Ось реверс стоїть. КПП 4. Понижений, повишений. Передній міст. ВОМ. Блокировка, зараз он включається, зараз, о, можливо, погано видно вам. Значить, вом ось у нас ми бачимо тут 540 тисяча, навіска, ну, як стандартно. Значить, що ще? Ось включається вом, включить, виключить, це блокировка. Понижений, повишений. Газ на рулі. На рулі, на торпеді. От. Дзеркала оці, вони так. Ну, щоб так сильно грубо не сказати, барахлячі. Ну, хай їздять, поки їздять, а там буде видно. Чому взяв з реверсом? Можливо, буде таке питання. Чесно кажучи, я на реверс навіть і не звертав уваги при виборі. І я звертав увагу, щоб було двохдискове щеплення. Ну, а з більш-менш таких китайців, як Донфенг, я по грошам, понятне діло, не тягнув, тому взяв Ловол. А Ловол з двохдисковим щепленням ішов тільки з реверсом. Через те взяв з реверсом, взяв з двохдисковим щепленням, копав в цьому році картоплю. І ви знаєте, переваги двохдискового щеплення я замітив. Дуже, дуже хороша штука. Через те, що ти можеш, стоячи на місці, не переключаючи швидкостей. Чуть-чуть нажав щеплення, трактор став, вом ще працює. І наоборот, вом. Я можу собі стояти, чуть-чуть вижав щеплення, вом працює, там, можливо, де забило, чи що, треба зупинитися, поправити, там, жінка ззаді поправить, там, чи хто там з вами працює. Ну, одним словом, прикольна плюшка двохдискового щеплення. Значить, чого Ловол, не щось інше? Справа в тому, що я подивився на навіску. Да, оці вухи тут варені в ньому. Ну, я думаю, вони походять. То не є. По-перше, мене купило те, що тут, ось дивіться, як до моста кріпиться оця стяжка-розтяжка. Це раз. Ну, і з тої сторони ж аналогічно. Оці всі гвинти, вони видно, що не дитячі. Тому що я ще дивився ДВ, то ДВ, там оці гвинти, вони якісь такі, чесно кажучи, наче з строїтельного магазина. І отут
кріплення оцеї стяжки стоїть одна планка, можливо, десятка, і все. Тобто, якщо у вас тяжка якась навіска і десь вильнуло, ну, є великий шанс її зігнути. Це я так думаю. Можливо, я помиляюсь. Дивився якість цих різних тракторів, як вони зроблені, як вони укомплектовані. Все якось мені не дуже воно підходило до душі. Тут уже мені сподобалось те, що вже хтось якось дивився на цей трактор. Чого я так кажу? Дивіться, ось даже на оцих болтах є помітки маркером, що хтось сюди щось дивився. Он на гвинту щеплення білий маркер регулювання. Тобто і скрізь є помітки. Навіть були помітки, не знаю, чи зараз буде видно їх, бо я крутив стяжки. Ну, ось, можливо, видно буде, вон червоненьке. Тобто, скрізь є помітки, що хтось до цього трактора дивився, хтось щось робив. Навіть на оці штуки, що тримає центральний гвинт. Ось, дивіться, не знаю, як вам так і показати. Ну, вон видно, да, маркери? Тобто, говориться про те, що хтось щось туди дивився. Наскільки якісно дивився і що йому робили, збирали, як його, який він, будемо дивитися далі, а зараз рано ще говорити щось. Значить, проводка, я вам покажу, дивіться, які ось конектори. Конектори зроблені більш-менш людські, таке ізолента є, звісно, але вони більш-менш людські, всередині вони... Там стоять, хто знає, автомобілями має справу. Ось, дивіться, конектор. Автомобільні конектори, там, де є прорезинені, щоб туди волога не попадала. Все в гофрі. Ну, тут теж ось, дивіться, від стартера йде все в гофрочки, все хорошо. З цим питань немає. Тобто по проводці, зараз капот відкрию, покажу, що під капотом у нас робиться. Одну секунду. Так. Оце один недолік, що мені не подобається, що це так капот, знаєте, відкривається, що ти вже, я високий, і мені головою сюди залізти там до двигуна вже незручно. Але проводка, дивіться, як укладена. Вон які конектора. Все отако зроблено, все скрізь резинки. Тобто, навіть отакі мелочі, а вже видно, що хтось щось думав про них. Двигун КМ-овський, думаю, тут вам не цікаво буде, що про нього говорити. Всі його знають, всі його люблять. Так, генератор. Генератор у нас тут стоїть, десь я бачив на... А ось, секундочку, 750 Вт. 2 НШ. 2 НШ тут стоїть. Навіска і рульове, грузи тут по 9 кілограм, виходить 6 штук. Ну, капот, ну, чесно кажучи, бачите, ну, таке, таке собі, скажімо так. Ну, Китай, десь на чомусь треба було здешевляти, десь на чомусь, щоб воно було доступніше для людей. Значить, дивіться, навіть вон конектор ось цей, і той маркований, що хтось туди заглядав. Тобто всі конектора, все це діло, все марковане, все дивилися люди, щось робили. Не знаю, друзі, як він себе покаже в роботі. Навіть на щупу до гідравліки, бачите, є марковка якась. Маркування. Ну, це такий огляд. Я не знаю, що ще вам розказати. Трактор зручний. Звісно, один недолік і такий, ну, для мене, так як я високий, це ці речаги між них. Звісно, залазити, вилазити з того трактора, то, звісно, якщо це треба робити часто, то, звісно, трохи незручно. Але привикаєш, то вже стрибаєш, як та коза через ці
речаги. От. Ну, оце таке, посадка-висадка, трохи оце із-за цих речагів незручно. Ну і тут простору, звісно, малувато. Що сказати ще? По фільтру, ось дивіться, я зробив отакий кронштейн, купив у будівельному магазині хомут отакий з резинкою, зробив отакий кронштейн до дзеркала, бо вони ось ось дивіться, як зробили, вони поставили тут площадку і на два болти, і чесно кажучи, їдеш там четвертою транспортною, то оця фігня так болтається, що аж чуть ли не достає до дзеркала. Дзеркала, понятне діло, барахлячі, дребіжать усе. Ну, а що ви хотіли? Китай, такий бюджет, такий трактор. Так що, ну, от так от. Є, звісно, якісь недоліки в управлінні, в плані того, що десь трошки щось незручно. Але, вибачте, це не іномарка. Це трактор. І... та ще й за такі гроші. Так що, що ще хочу показати? Що ще вам показати? Акумулятор, не знаю, який тут, можливо, сотка, можливо, дев'яностка, не знаю. Маса, оце трохи незручно, що під капот треба постійно лазити. Але я вже приловчився, я руку під капот засовую, включаю, якщо треба. Ну, а так, в принципі, бігає він непогано, роботу робить потихеньку. Такого сильного ще він не бачив. Нічого, можна сказати, ще обкатка йде. Ну, картоплю вже викопав. Там в мене є відео на каналі, можете подивитися. Як я копав ту картоплю. По трактору питань не було. Ну, оце такі штуки мені людина дала, поставив. Алюміньки для гвинтів. Помазав, розробив, щоб... бо вони тут так, тільки одна назва, що хтось їх там щось мазав. Резеточка вже стояла на прицеп і вилка в зіп-комплекті. Оце ящик. Я дивився, всі ставлять на ліву сторону, ну я поставив на праву, мені так зручніше. Дешевше працює він у мене як підлокотник. Другий раз спираєшся на нього і дивишся назад на навіску. Так що це такий, хлопці, трактор, ось його маркування, ТЄ-244, 1225 кілограм, 20.03 випущений, 17,6 кВт. Сказати, що геть барахло, я не можу. В принципі, все так видно, що хтось щось робив. Ну і сказати, що це вам Lexus чи Mercedes, то я теж цього сказати не можу. Тобто ця техніка купувалась для роботи. Помічник такий, можливо, якогось заробітку. І хотілося б просто, щоб воно, звісно, служило, не ламалося, але будемо жити, будемо бачити. Ще, що мені не подобається, що отут, дивіться, бак, от, іде. І ось внизу, де підходить шланга, то немає ніякого ні відстійника, нічого, так як мені об'яснили, що в тебе ось фільтр, і там з тонкої очистки, і то там все є діло. Ну, можливо, з часом я все-таки відстійника поставлю туди. Щоб бачити, яка солярка, яка якість солярки і так далі. Хуже не буде, скажімо так. От. Розход невеличкий. Чесно скажучи, не заміряв там, щоб так. Ну, це вже, я думаю, як піду в Оранку, то тоді вже можна буде заміряти розход, який у нього, скільки він бере там за годину роботи. Ну, таке. Сітка на радіаторі стоїть. Що ще? Ну, мост передній. Бортовий. Зараз вони в основному усі такі. Зараз вже мало кулакових
мостив на цих тракторах 24-ках колеса. Оцеї фірми, я не знаю, що це за фірма, Армур 11,2 на 24. Не знаю, вам видно, не видно. Ну, в перевернутому стані. А тут у мене виходить 6,5 на 16. 6,5 на 16. Та не, щось воно мені погано показує. Не знаю, видно на відео буде, бо сонце світить. Он знайшов. Так що, отакий коротенький огляд, я думаю, можливо, вас утомив, не знаю. Дивіться, друзі, определяйтеся з вибором. Определяйтеся з вибором. Панелька, ну, панелька, скажімо так, така собі. Ну, я так по оглядах дивився, кажуть, що на ловолах вони працюють безпроблемно. Не ламаються. Побачимо, поживемо, побачимо. Поки ще все, поки притреться, приробиться, ще тугенько ці важелі всі перемикаються. От, ще поки сам приучуєшся до цього трактора. Ну а так, з огляду, так з вигляду, вроді би, техніка непогана. А там, я ж кажу, час покаже. Поживемо, побачимо. Оце, звісно, це теж фігня, знаєте, оце закривати капот, ручки ніякої немає, оце його, понятне діло, перекошує. О, треба тільки по центру, оце, ну, таке, ну, Китай, понятне діло. Там дивився, ще був на Оріона, там на відео, можливо, попередніх ви бачили, як ми їздили з дружиною купувати трактор. Ну, чесно говоря, щось мені він не запав у душ. А цей акуратний, більш-менш такий, він більш така лінійка типу Донфенга, що воно більш акуратно, більш таке толковіше зроблено. Якось мені більш він до душі допав. Акуратний, простенький, без всяких там цяцьок, оцеї дискотеки китайської, що вони там поналіплюють всяких пластмасок, кучу всякого. Ну, крила. Метал, хочу сказати, що більш якісніший, ніж на цих інших тракторах. Тобто, ну, такі моменти. Оцим він мене й купив, що він якийсь такий, знаєте, збитий. Видно, що є якийсь більш-менш кріпкий трактор. А так, чесно кажучи, щось в мене, коли я вибирав трактор, закрались такі сумніви, що вони всі збираються на одному заводі, тільки назва ліпиться інша. Хоча я, можливо, й помиляюсь. В общем, отакий короткий огляд. Кому що цікаво, запитуйте, розкажу, покажу по трактору. Навіску поки ще роблю до нього. От. Так, Сережа, тобі привіт. Це мій підписчик, який просив зняти тракторця огляд. Так що все, всім до побачення. Будьте здорові, підписуйтесь, хто не підписався, ну і до зустрічі!